Це будуть навчання представників малого і середнього бізнесу, зокрема, як вийти на європейські ринки. Це будуть чітко сформульовані вимоги, як сертифікувати свою продукцію, тому що продукція обов'язково має відповідати європейським стандартам, а не обов'язково тим, які є в Україні, ДСТУ, ТУ і так далі. Третє, вони задекларували, що це буде підтримка і участь представників малого і середнього бізнесу в міжнародних виставках, торгових самітах. Ну і йдеться про можливість підготовки документів на кредитування. На сьогоднішній день центр підтримки у Хмельниць, на Хмельниччині, це буде дуже хорошим майданчиком для створення, скажімо, дуже хороших умов для самих підприємців малого бізнесу. Для прикладу, на сьогоднішній день в Євросоюзі, то засідаючи один раз в рік Єврокомісія та представники європейських банків, вони розглядають проекти підприємств, які плануються розвивати на даній території, і на сьогоднішній день вони дають компенсацію, тобто це є не кредит, це є власне компенсація від 25 до 100% від укладення в сам бізнес повністю.